В школах Белгород-Днестровского могут ввести шестидневку. Цены на электричество, отопление, газ и воду выросли, а суммы, заложенные в бюджет для оплаты коммунальных услуг, пока остались прежними. Вполне возможно, что детям в этом году придется заниматься и по субботам. Зато зимние каникулы в таком случае продлят. За попереднім листом міністерства, новий навчальний рік має початися 1 вересня і закінчитися 29 травня за п'ятиденним робочим тижнем. Але в зв'язку із ситуацією в країні, зокрема можливим обмеженням тепла, ми бачили, що вже помінялися ціни на одиницю тепла, одиницю електроенергії, а планувалося бюджетом трошки інші ціни, можливо, і ми не потягнемо такий бюджет, тому що багато областей перейшло або на шестиденний робочий тиждень, або змістили канікули з тим, щоб у зимовий період скоротити навчання. Учителя говорят, если шестидневку все-таки введут, учебные нагрузки увеличатся. Нелегко будет и детям, и преподавателям. Я сама, как учитель, пройшла це и знаю, что это физически тяжко. Особливо у нас основна кількість вчителів – це жінки, яким треба вести домашнє господарство, виховувати дітей, і тому це тяжко. Але якщо є вимога часу, то вони витримають все, хоча це дуже буде велике навантаження. А для учнів тим паче теж. У дітей не йде психологічне розвантаження, і вони не встигають відпочити, відновитися за цей період. В целом же школы и детские сады к новому учебному году уже готовы. Провели ремонтные работы, в основном текущие, косметические. Закупили новое оборудование. Однако все это по большей части за деньги родителей. В усіх, без винятку, навчальних закладах були проведені поточні ремонти. І, напевно, в першу чергу я висловлю величезну подяку батьківській громаді, тому що саме завдяки їхнім благодійним внескам було підготовлено усі навчальні заклади до прийому дітей. Капитальный ремонт провели лишь в нескольких учебных заведениях. Повезло и школе номер 3. Здесь частично отремонтировали фасад здания. Был проведен поточный ремонт и в деяких кабинетах капитальный ремонт. Все ремонтные работы выполняются за батьківську допомогу, благодійні внески батьків. І в цьому році ми замінили 8 вікон в кабінетах навчальних, змінили двері, відремонтували фасад школи, ну і поточно відремонтували всі майстерні, спортивний зал. Директор Татьяна Лимаренко рассказывает, что проблем в школе все равно хватает. Парты и стулья не обновлялись с 70-х годов прошлого столетия. Необходимы новые беговая дорожка и тротуар. На это денег в казне нет. Еще один нерешенный вопрос – учебники для школьников. Математику и труд для русских классов обещали довести к началу учебы, пока не поступали и книги для шестиклассников. Проблемою лишається сьогодні забезпечення підручниками учнів 6-х класів. Це проблема не міста, не області. На сьогоднішній день ці підручники ще на склади не потрапили. Так що діти перші тижні навчання будуть займатися за старими підручниками. Будущие первоклашки о заботах взрослых не думают, но тоже вовсю готовятся к школе. Я умею читать, писать, буквы учить. 1 сентября я иду в школу. Мне уже подготовили портфель, карандаши, ручки, разноцветные карандаши, тетрадки, резинки, пенал. В этом году первый раз в первый класс пойдут 678 малышей Белгород-Днестровского, Сергеевки и Затоки. В отделе образования заверяют, кардинальных изменений в процессе обучения не намечается. А все новшества и принимаемые решения обещают обсуждать с родителями. Ангелина Савенкова, Анатолий Лукинчук, Елена Квитковская, Бессарабия ТВ.